Безкоштовні поїздки в таксі для лікарів. На Дніпропетровщині медиків, які лікують хворих на COVID-19, безкоштовно доправляють до роботи. Сертифікати на безоплатні поїздки надала українська компанія онлайн-виклику авто. Які лікарні мають змогу скористатися послугою – далі в сюжеті. Ніна Палкіна – медсестра інфекційного відділення дитячої обласної лікарні. Щодня разом з іншими медиками вона допомагає дітлахам подолати коронавірусну хворобу. Жінка розповідає, з введенням посиленого карантину дістатися роботи громадським транспортом важче. Їхати доводиться двома маршрутками. На дорогу витрачає зо 2,5 години. Я їду до вокзалу, так як там конечна остановка. І там сажусь на конечний, щоб доїхати до космічної. Буває, ти 40 хвилин стоїш в черзі, щоб сісти, тому що тільки ж сидячих беруть. Аби лікарі та медсестри могли дістатися роботи вчасно, в одній з компаній онлайн-виклику авто медикам надали спеціальні промокоди. Ними можна розрахуватися за поїздку. Кожен номіналом 100 гривень. Я скачала приложення, ввела промокод. Промокод уже у мене вбитий, зараз буду вбивати адрес. Щоправда, якщо поїздка дорожча, медику доведеться доплатити різницю зі свого гаманця. Вартість проїзду за промокодом водіям відшкодовує компанія. Такі закази я постійно беру, тому як це допомога всім нам, тому що дуже тяжке положення. У Дніпропетровській облраді кажуть, наразі на Дніпропетровщині кілька сотень медиків, яким важко дістатися роботи громадським транспортом. Загалом лікарні області отримали 300 промокодів. 50 сертифікатів передали обласній лікарні імені Мечникова, 40 – обласній дитячій лікарні та 30 – Дніпропетровській фтизіатрії. Інші розділили між медзакладами Дніпра та Кривого Рогу. До нас звернувся бізнес, що в них є така можливість. Ми виявляємо, чи є взагалі така потреба у лікарнях. Департамент охорони здоров'я, він провів розмови з кожним головним лікарем. Після ми взяли там тиждень на обробку даних і після цього надали свої пропозиції, скільки нам потрібно для лікарів промокодів. Скористатися сертифікатом можна упродовж 2 тижнів. Компанія-перевізник обіцяє, подібні акції влаштовуватиме й надалі. Марія Требошенко, Василь Самовар, Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».